В ефірі слов'янська християнська радіопередача «Сіяч». Вітаємо вас, шановні радіослухачі. Спросить Бог тебе, спросить Бог тебе за твої поля, за твої поля. Як трудиться ти на них? Нёс ли свет Христа? И замкнул уста, жил лишь только для себя. Пойдем, пойдем расскажем о любви Божией людям. Остання наша доця, на ім'я Софійка, яка народилася трошки більше 3 років назад, мала народитися наша остання дівчинка, наша дочка Софійка. Ми чекали, як всіх діток наших. При кінці вагітності дружини лікарі почали казати щось, взагалі вони відкрито нічого не казали. Почали щось, як-то частіше брати її на ультрасаунд, провіряти. Ми зацікавились, що таке, чому. І вони нічого не кажуть, просто кажуть, їй нам не подобається її серцебиття. І як вона рухається взагалі. Вітаємо вас, шановні радіослухачі, в ефірі радіостудія «Сіяч». Сьогоднішню радіопередачу я хотів би назвати «Вірність Богу за різних обставин життя». Щось подібне ми з вами вже проводили в минулому. Хто був з нами на радіохвилях, то ви можете згадати про це. Давайте ми поговоримо з вами про вірність Богові. Вірність Богові починається з рішення жити за Божими принципами. Давайте розглянемо цю ідею на прикладі життя біблійного героя Йосипа. Батько Йосипа, Яків, був у заповіті з Богом. Проте в сім'ї Якова постійно була конфліктна обстановка. Дружини боролися за любов чоловіка, брати ненавиділи Йосипа за те, що батько любив його найдужче. Брати Йосипа взагалі були дуже підступними людьми. У свій час вони вирізали ціле місто, помстившись таким чином за свою сестру. Обставини в сім'ї були складними, але Йосип відстоював Божі принципи. Із заздрості брати захотіли вбити Йосипа, але в кінці кінців таємно продали його рабство. Він потрапляє до Єгипту, де на нього знову чекає маса випробувань. Тут і тюрма, і рабство, і домагання жінки-хазяїна. Проте вірність Богові дає йому можливість завоювати серед людей авторитет всюди, де б він не знаходився. Буває, ми сьогодні виправдовуємо себе тим, що в житті щось не складається, що обставини проти нас. Але справжня вірність Богові не дивиться ні на які обставини. Йосип розумів, що всі обставини допустив Бог, тому не боровся з ними, тим самим не боровся з самим Богом. Він змирився і покорився. Пізніше Бог дуже високо підняв Йосипа в житті, а Йосипові брати прийшли в кінці кінців за покаянням. Бог дав голод в тій місцевості, де вони жили. Він використав фізичну нужду для того, щоб поповнити духовну. Якщо ти стомився від постійних тупиків у своєму житті, замислись, можливо, це Бог звужує шляхи для того, щоб ти прийшов до нього. Можливо, всі складнощі у твоєму житті траплялися тільки для того, щоб Бог зустрівся з тобою. Йосип ходив перед Богом і був слухняним йому при будь-яких умовах. Влада, яку дав фараон, не закрутила йому голову. Він не користувався благами у зло, не брав ні золота, ні жінок. Він розумів, що ходить не перед начальством, а перед Богом. Йосип боявся Бога, боявся його засмутити своєю поведінкою. Брати думали, що Йосип буде мститися їм після того, як помре батько Яків, бо вважали, що Йосип ходив перед батьком, але Йосип ходив тільки перед Богом. Що нам робити, щоб бути вірними Богові завжди? Прийняти рішення – це робити. Пам'ятати, що за всіма обставинами стоїть Бог. Ходи лише перед Ним, а не перед кимось іншим. І нехай Бог благословить вас бути вірними Йому до кінця.
знаю, Бог не ошибается. Я знаю, Бог творит, что нужно. Пусть солнце мне не улыбается, пусть на пороге скорби ужас, не устрашусь судьбы изменчивой. Могу ли Господу без сомнения, Отцу веряю боли, хлопоты. Он не увидит огорчения и не услышит слова робота. Я не посмею страдания лишнего. Я знаю, Бог творит, что нужно, что им сегодня допускается, ко благу завтра мне послужит, что им сегодня. Ты говоришь, что нету сил бороться. Ты говоришь, нет веры и любви. Когда же Божья милость изольется на жизнь твою и на твои пути? Ты одинок, печален, обессилен, нет рядом близких, нет твоих родных. Они идут дорогою в погибель, и ты не можешь их остановить. Идти за Богом трудно. Не иначе терял ты много, меньше находил. Но Он с тобою был в долине плача и чудным образом оттуда выводил. Ты говоришь, так много испытаний, под силу ли мне вынести свой крест? Но Бог напрасных не дает страданий, и милость Господа над нами до небес. Он перевяжет раны, Он поможет и выведет тебя из тьмы на свет. Так как Господь никто любить не может, пока что ночь, но близится рассвет. Придет к тебе желаемая помощь, пройдут печали, скорбь и теснота,
Господь с тобой, помочь тебе Он хочет. Ему так дорого твоя душа. Он здесь, Он говорит тебе, не бойся, не унывай и не скорби душой, не плачь, не огорчайся, не тревожься, в любой беде я рядом, я с тобой. К тебе протянута моя десница, к твоей душе простерты небеса, и пусть другие отвернули лица, но я твой Бог, люблю, люблю тебя. Ну почему не можешь ты поверить, запомнить и на сердце записать, что нет такой нужды на белом свете, которую бы я не мог понять? Ты говоришь, ничто не помогает, но если сколько-нибудь можешь, верь, проблем неразрешимых не бывает у Господа искупленных людей. О, если бы ты только знал, как больно мне видеть, как скорбит твоя душа. Ведь я купил тебя ценою крови, и мне, поверь, важна твоя судьба. Кто тебя ранил, тот меня коснулся, а кто тебе помог, в том я живу. Не думай, что ты в вере обманулся, и нет конца страданию твоему. Когда ты плачешь, плачу я с тобою. Мне тяжело смотреть, как ты грустишь. Я слышу твой протест, твой слезный ропот и все, о чем другим ты говоришь. Ты все забыл, забыл, как часто падал, как часто ставил сам себя на край. Потом взывал ко мне и горько плакал. И разве я тебе не помогал? Так неужели тот, кто спас от смерти, кто сотни раз на твой стремился крик, печаль твою и слезы не заметит и не услышит вопль твоих молитв? Ты говоришь, что позабыт, оставлен, и нет помощника в твоей беде. Но разве я могу стереть с кровавых дланей свою любовь великую к тебе? Хоть ты подчас упрям и непослушен, моя любовь не кончится, поверь. Ты каждый день мне бесконечно нужен и будешь нужен до скончанья дней. Ты драгоценен, как зеница ока. Я слишком дорого тебя купил. Послушай слово любящего Бога. Я возлюбил тебя, я возлюбил. Лишь потерпи, смирись еще немного. Увидишь, я победу совершу. Я радость дам тебе взамен тревоги и мир святой дам сердцу твоему. Придет к тебе желаемая милость. Не унывай и не тоскуй, душа, и помни через всю жизнь, что твой Спаситель навеки вечно возлюбил тебя. Я пронесу тебя через все страдания, и благодать с небес придет в твой дом, и ты пройдешь сквозь эти испытания и станешь золотом, очищенным огнем.
конца пути не говори, что ты устал по нём идти. Не говори, что ты измучен от креста. Не говори, Христос был распят за тебя. Не говори, что нету места от тоски. Не говори, что побелели уж виски. Не говори, что нет забот твоим конца. Был распят за тебя. О, сколько мук он за тебя, мой друг, принял. А сколько весен, сколько зим тебя он ждал. Не говори, что дверь к нему уж заперта. Не говори, Христос был рад спят за тебя, Христос был распят за тебя, Христос был распят за тебя. Шановні радіослухачі, а тепер до вашої уваги продовження свідчення Петра та Алли Члек «Вірність Господу у випробуваннях». Взагалі, моя дружина Алла, вона, ну знаєте, підхід до життя сімейного в кожній сім'ї свій. Люди по-різному розуміють цю справу. І дехто каже, син і дочка, і на тому точка. От, і люди взагалі по-різному дивляться на ці всі питання. Але моя дружина, вона дуже любить маленьких дітей. Дуже любить не тільки своїх. Вона як зустріне десь на вулиці, десь в зібранні, десь в якійсь церкві, в магазині. Вона просто не байдужа до них. Вона хоче їх зачепити, вона хоче щось сказати, вона просто, ну, як то сказати, відноситься якось по-особливому. Можливо, тому Бог нам дав таку більшу сім'ю, як, можливо, ну, не зовсім стандартна сім'я, так будемо казати, або, ну, не мала сім'я. Звичайно, не просто жити. Ви самі все розумієте, бувають різні труднощі, різні складнощі в сім'ї, але з Божою допомогою все можливо. І, значить, мала народитися наша остання дівчинка, наша дочка Софійка. Ми чекали, як всіх діток наших. При кінці вагітності дружини лікарі почали казати щось. Ну, взагалі вони відкрито нічого не казали. Почали щось, як то частіше, брати її на ультрасаунд, провіряти. Ми зацікавились, що таке, чому. І вони нічого не кажуть, просто кажуть, їй нам не подобається її серцебиття і як вона рухається взагалі. Ну, дружина тестів там не особливо ніяких не робила, якісь аналізи, яке щось таке, щоб... Ну, і ми почали думати, що ж таке може бути і як. І... Але нічого ми не знали, аж, так сказати, ну, до кінця або відверто, правдиво, до моменту народження
нашої Софійки. Коли вона народилася, стало відомо, що вона особлива дитина, можливо, так будемо казати, по-людськи небажаним діагнозом, який називають Даун-синдром. Незвично було сприйняти це для нас, ми нічого не знали навіть про що це таке, як до нього відноситися, як до нього підходити. Тому що ні з друзів наших, ні з наших рідних, близьких, ні в кого такого не було, щось подібного, з чим би ми були вже якось трошки ознайомлені, і тим більше ми, як сім'я, не були підготовлені до такого моменту. Це був в якійсь мірі шок для нас. Особливо перших 2 дні почали нам розказувати в лікарні, лікарі, що може бути, як може бути, що буває, що трапляється. Тому що взагалі кожен момент народження подібних дітей, кожна дитинка, це ніколи не є якимось стандартом, це все по-різному, і ніхто не може знати, що може бути, як може бути, і чого нам чекати в майбутньому. А так як ми взагалі не були майже знайомі з цією ситуацією, це було для нас трошки така несподіванка. Але на сьогоднішній момент цей час пройшов, і наша Софійка є великим благословенням для нашої сім'ї, для нас, батьків, для її братів і сестер, які її дуже люблять, і вона їх також. Давайте ми ще, я думаю, це ж саме питання, і так само ваші спогади, Алла Федорівна, як все сталося, в загальному ваша реакція, і потім, я думаю, ми вернемось до того, все ж таки, що ви думаєте про це все сьогодні і наскільки це ви вважаєте нормальним, або ж сказати навіть і благословіння. Але давайте повернемося в ті часи. Коли народилася наша дівчинка маленька, то я, як завжди, кажу до чоловіка: дивись, яка вона гарна, дивись, яка вона гарна, які в неї губки гарні, який носик гарний. Але вони положили її на мене і зразу забрали. І прийшли, і повезли. І я сказала до чоловіка: йди за ними. І він, як пішов за ними, то прийшов десь через 3 години. О, і сів і сидить. А я кажу: що таке? А він розказує, щось ходить. Не те, що сказали, щоб мені зразу не сказати. А потім, так як сказав мені намьоком, то я нічого не хотіла. Ні телефону, як то хотіла висилати всім, все розказувати, як всі ми зараз в цей час робимо. Я не хотіла нічого. Потім приносили квіти, думаю, на що вони ті квіти несуть? Ми купили гарну коляску, хоч 9-та дитина, але ми саму гарну купили. Я думаю, на що я ту коляску купила, на що воно мені все? Тому що, як врачі сказали, то вони так сказали, що вона не зможе ні сама не їсти, ні сама не ходити, ні в туалет нічого не зможе робити. То ми були в такій дуже великій паніці, хоча чоловік ще доказував їм, що вона здорова. Дивіться, яка вона гарна, вона така, як всі наші дівчатка. Він взяв фотографії всіх бебічок і їм доказував. А вони йому сказали: підожди, ми тобі зробимо тест і покажемо. І вже як вони зробили тест і показали чоловікові, то він вже як сів, як голову схилив, то я ще на нього дивилася, мені ще було тяжко, але ще не так. А як я вже на нього глянула, то я вже тоді просто... Не знали, де є вихід. Я просто нічого не хотілося в житті. Але в той час наші діти старші до нас приходили, казали: мамо, чого ви так переживаєте? І хлопці, і дівчата, ми будемо їх сильно любити, каже. Це так само дитинка, ми всі її будемо сильно любити. Вони нас так потішали. Вони мені говорили, я все одно це все не розуміла, що вони мені говорили. Я думала, що все. В теперішні часи дуже часто є так, що лікарі зарані ще про це попереджають і вже знають наперед. І в вашій ситуації це було абсолютно нечеканим таким, що ви навіть не могли собі про це представити. Тому ми були, так сказати, трошки, як я вже казав, трошки так шоковані, тому що ми були зовсім не підготовлені до такого моменту життя сім'ї нашої, нашої наступної дитинки. І тому то ми так, мало що знали взагалі про це, що можна чекати, що може бути, як воно взагалі може бути.
Тому то так трошки, так сказати, як я вже говорив, два дні ми так трошки були, ну, в такій переживаннях, так сказати, чисто людських. Хоча друзі відвідували, пробували до нас заговорити, дітки наші так само нас дуже підтримували, вони вже тут виростали, на той час вже наші старші, два хлопці вже були майже дорослі. От, і Бог нас не залишав, це була основна, я би сказав, наша підтримка і наша надія. Чисто по-людськи ми мало що знали про це, такі справи, такі, ну, різні діагнози або хвороби, які бувають в житті людини. Але вам представили її діагноз якби один із таких важчих варіантів, так? Коли дитинка хвора на таку. Так, вони розказали, сказати, коли дитинка не тільки має цей діагноз, але ще й хвора фізично. Лікарі розказали все, що вони знають з їхнього досвіду, що взагалі буває в діток з таким діагнозом після народження їхнього. От. Але слава Богу, що нічого з того, що вони нам розказували, не збулося. Тому що бувають дітки, які не чують, які не бачать, які не можуть самі їсти, які не можуть самі ходити, які взагалі не володіють ногами або руками, в яких є дуже багато відхилень з їхніми внутрішніми органами, в яких не функціонує їхня желудок або якісь інші внутрішні органи. Одним, крім всього, що наша Софійка має, це було в неї, так сказати, порок серця, як кажуть наші люди. От, через 4 місяці після народження в неї була відкрита операція на серце, яка пройшла з Божою допомогою. Дуже, дуже гарно вона провірялася не один раз і не один рік після операції. І кожен раз лікарі підтверджували, що дуже все гарно і дуже нормально. Хоча до операції ми не бачили в неї ніяких симптомів проблем серця, в неї не було ніяких посинінь на губці або щось подібного. І тому ми навіть не зовсім спішили на цю операцію. Але ми розуміли, ми вже на той час познайомились багато. От, ми цікавилися, ми питали дуже, в кого могли, що. І звичайно, засоби інформації різні, пробували познайомитися, як може бути, що може бути, як нам діяти, що робити. І взагалі не тільки на даний момент, а в житті. Взагалі в таких випадках бувають моменти, коли людина зустрічається з цим, закривається в собі, закриває саму ситуацію десь в кімнаті і живе абсолютно іншим життям, яким жила до цього. Яка ваша ситуація? Як людей-християн? Як ви це сприймаєте? В нас така ситуація, що нас окружало дуже багато людей, які були дуже позитивні. Особливо мама наша. Якщо ми лежали в госпіталі, 9 днів вона лежала, наша Софійка, то мама завжди казала, заїдьте за мною, візьміть мене. І мамі тяжко було йти, того, що далеко було йти ногами. І мама завжди приходила до неї, молилась, каже, дивись, яка вона гарна, що вони говорять, яка вона гарна. І завжди молились біля неї. І потім вже, як ми прийшли додому, я так само робила, ложила просто руки на її головку, на її ручки, на її ножки, і я молилася за неї. І зараз так само роблю, от так вдома нікого немає, в школі, на роботах, а мички з нею. І ми нею просто радіємо, ми нею тішимося. Вона в нас така розумна, таке слово русське, восхищаємося. Навіть такий ще один момент, коли їй зробили операцію вже на серце. Після таких операцій діток повинні тримати приблизно 10-14 днів в лікарні. Її виписали на 5-й день. На 4-й нам сказали, що ви вже можете йти додому. Але ми так, як це? Це серйозна операція? Це так не буває. І ми просто, як сказати, попросили їх ще одні сутки побути в лікарні, просто щоб вони наглядали, як вона, її тілко, її маленький організм відновлюється після операції, і все функціонує правильно. І через сутки вона вже почала їсти нормально після операції. І на 5-й день ми були, операція була в понеділок, а в п'ятницю вона вже була вдома. В деяких моментах ті, хто окружають нас, буває так і кажуть, що даний такий цій сім'ї тягар,
даний такий хрест, така важка судьба, чи ще щось. Чи це відноситься до вас? Що би ви могли сказати, коли подивитися на ситуацію? Я би так не сказав, тому що, якщо ми діти в Божі, в першу чергу, ми повинні сприймати, що трапляється в житті нашому, як від Бога. І так, як дружина моя нагадувала, що наші дітки, хлопці, дівчата, як вони відносяться до Софійки, ми дуже раді, що вона є в нашій сім'ї. Це, я би сказав, дуже об'єднало нашу сім'ю, особливо наших дітей, хлопців і дівчат, по відношенню один до одного, і нас, батьків, і їх по відношенню до нас, батьків, всіх наших діток, остальних, крім Софійки, вони дуже нам почали співчувати, вони почали, ну, я би сказав, більше. От. І ми маємо немало допомоги від них. От. І я би сказав, що вони всі раді і задоволені, що в них є особлива, незвичайна сестричка на ім'я Софійка. А в нас є такі друзі дуже гарні, які нас дуже підтримували. І ще як вона була, Софійка, в лікарні, ми вже були вдома, вони нас запросили до себе додому. Ну, я не хотіла на той час нікуди йти зовсім, і телефона не брала дуже довго. А вони все одно, ви, думаю, чоловіка візьми, жінку, і прийди до нас. І ми прийшли до них, і там той брат, він так молився за нас, він сказав: «Господі, я їм не можу посучувствувати, бо я не тут, а я не в їхній ситуації. Я не можу так, але він так за нас молився, я просто така, дякую Богу, що в нас такі друзі. І ще одні друзі нас теж запросили. І брат Вітя один так молився, казав: «Боже, тебе на небі багато дітей, але ти знаєш, кому я кудати». І ми так це все слухаємо, що в нас так багато таких друзів, і вони разом з нами завжди, і діти наші дуже нам допомагають. Не то, що ми їх просимо, в нас старші дівчата і хлопці, мені не треба їх довго просити. Недавно хтось сказав: «О, тебе мама заставляє до моєї дочки, якій 16 років, допомагати». А вона каже: «Чого так люди говорять, що мене мама заставляє? Мене мама не заставляє, ми просто її крепко любимо». Тобто Господь подарував вам дитинку в сім'ї, і вона окружена настільки великою любов'ю, і навіть і цьому всьому я свідок. І кожен раз, коли ми з нею зустрічаємося, з цим прекрасним маленьким дитям, який вже майже три роки, то просто радіємо її присутності. Вона настільки весела і чудова дитина, що просто є радістю бачити її. Що би ви, або ж сказати, таке загальне основне питання. Питання до Бога, або ж нарікання на Бога по відношенню до цієї ситуації. Тому що ми сьогодні слухали ваше життя. Воно проходило в служінні Богу. Ми чули про те, що з раннього дитинства ви відчували, бачили руку Божу з вами. Коли ви були в молодих руках, ви посвячували своє життя. Коли ваша сім'я розпочиналася, то розпочиналася з місійної праці. І ось дев'ята дитина, і от приблизно така ситуація, яку маємо. Чи це приводило вас до якогось нарікання? Ніколи ми на Бога не обіжались, не гнівались, не нарікали, не роптали. Звичайно, чисто по-людськи, люба якась маленька проблема або труднощі, воно, можливо, і не зовсім приємно на перший погляд. І навіть не так багато таких сімей, в кого трапляються такі випадки або народжуються такі дітки. Я не хочу сказати, що ми якісь надзвичайні, що ми якісь особливі, кому Бог послав таку дитину в сім'ї. Але, можливо, він якось нас побачив в цьому плані, як сім'ю, як батьків і братів або сестер цієї маленької дівчинки. І саме для нас її післав. І тому-то ми ще раз вдячні Богу за це, звичайно, за братів і сестер нашої Софійки, за наших діток старших. І ми раді, що саме Бог допомагає нам проходити ці всі моменти в нашому житті, щоб це не траплялося в різних ситуаціях. І з Його допомогою ми можемо завершити, пройти наш земний шлях і дійти до вічності. І бажаємо цього,
всім вам, шановні радіослухачі, наша надія тільки на Бога, тому що світле майбутнє нам обіцяли довго, багато, голосно, але ми знаємо, що дорога, життя, світло – це наш Спаситель Ісус Христос. Чи можете ви сказати, що це є також благословенням Божим? Звичайно, так. На перший погляд, не всі це сприймають як благословіння, але саме цим так само Бог щось хоче нам сказати і говорить до нас вже не один рік. Так само Він нас виховує, кожного по-різному. І ми, маючи таку ситуацію в своїй сім'ї, вчимося, багато чому, вчимося співчувати іншим, вчимося допомагати іншим. І хтось сказав, що якщо ти не мав такої проблеми в своєму житті, ти не можеш цій проблемі поспівчувати комусь іншому. І тому, то, дорогі друзі, брати і сестри, якщо хтось, можливо, трапляється таке, що не зовсім довіряє Богу, або навіть якісь є, можливо, так ви не хочете сказати, нарікання або ропот, Бог знає, що робить. І давайте будемо сприймати все з Його руки по відношенню до нашого життя, до наших сімей. Тому що ми багато що не знаємо і не бачимо наперед. Все життя наше в Його руках. Чи життя вашої донечки в чомусь є обділеним? Чи вона завжди з вами? Скрізь, абсолютно всіх випадках вашого життя або ж місцях, де ви і подорожуєте, і так далі. Чи вона в чомусь... Коли вона народилася, ми її 2 місяці взяли вже в церкву. А потім до 4 місяців ми завжди з нею були в церкві. Потім поїхали в Вашингтон, їй було 3 місяці, і після 4 їй зробили операцію, вона трошки була вдома деякий час. А зараз ми завжди її беремо з собою в церкву, рано і вечором, скрізь як ми йдемо. Хоча раніше ми трошки більше могли з нею сидіти, а зараз вона така трошки не посидуха, вона бігає, вона скрізь хоче йти, але ми завжди йдемо того, хоч вона в дитячій трошки в церкві, і вона дивиться, і всі люди і знають в нашій церкві, і молодь її знає, і всі до неї кажуть, хай Софійка, вона всім махає ручкою. Тобто вона повноправний член вашої сім'ї, скрізь є з вами. Що би ви могли сказати тим, хто сьогодні переживає щось подібне, але переживає по-іншому? І, можливо, справді сприймає це в своєму житті як великий тягар? Якби ми могли послужити в цьому плані комусь з вас, дорогі слухачі, якоюсь підтримкою, якоюсь порадою, ми з задоволенням, з великим задоволенням би зробили це. І якщо у вас виникне таке бажання, ви можете звернутися до радіопередачі «Сіяч», до ведучого цієї передачі Леоніда Кальчик. Ви можете взнати всі координати, як з нами вийти на зв'язок. І ми з Божою допомогою постараємося це зробити для вас, як в якійсь мірі, можливо, невеличке служіння, якась допомога, якась порада, якщо у вас виникнуть такі потреби. Ну і взагалі, я би ще хотів почути, щоб мама сказала, як ви сприйняли взагалі це в своє життя після всього служіння для Бога. Чи були якісь з вашої сторони нарікання, питання, незгоди з волею Божою? Ні, і в мене такого не було навіть і в думках незгода з волею Божою. Я старалася всім серцем і всіма своїми думками просто дякувати Бога за все. Дивилася приклад з моєї мами. І моя мама кожен день завжди приїжджала до нас з татом, і вона завжди казала мені, дякуй Бога, буде все добре, дякуй Бога. Мама так завжди мене вчила, так говорила. Хоча такі були му... Ну і взагалі мамине життя, я би сказав, воно було вам як за приклад. Того, що мамина дорога теж нелегка. І в неї також ваш брат, мамин син, який є абсолютно інвалідом першої групи, так? Так, вже більше 40 років лежить. О, і так мене мама завжди вдохновляла. Ну, були такі моменти в житті, така якась хмара напливала... Так напливала на мій розум, я думаю, що то буде?
І воно зразу так мене зразу вставляло воно мене. В чому був вихід з цієї ситуації? Як ви вважаєте? Ну, тобто, як... от як приходить оцей момент в ваше життя, де приходить вихід? Звідки? Я просто знаю, що за мене дуже багато молилося людей. Дуже багато. І оце в ті часи Бог мені, зразу Бог мене звідти виводив. Друзі. Взагалі, життя як християнина в цих ситуаціях допомагає? Чи навпаки, воно наводить більше на думку, чого на мене, як на християнина, дитину Божу, царственне священство, як каже Біблія, ось така судьба? Да, це дуже допомагає, тому що ми люди віруючі, і в нас є надія на Бога, і все життя, і кожен день, день за днем, Бог допомагає нам і більше, і більше, і більше. І ми бачимо, це просто чудо в житті, і дякуємо Бога. Ну, хоча ми можемо сказати, не просто так, не все легко було цих 3 роки нам, і були багато труднощів, і поки вона накормити було не так просто, то легше, то тяжче. Але все одно, якщо... іти вперед, ну, я скажу, радуватися, всьому радуватися і за все дякувати Бога. Просто наскільки любити ту дитину, і як ми всі її любимо, то і більше нічого не треба. Ми просто її сильно любимо. І Бог допомагає і в тих ситуаціях, що навіть такі були трошки напливали, як то хмари на життя. Ну, все одно ми бачимо в тій дитині, що вона в нас така, така гарна і така хороша, і ми нею восхищаємося, і всі наші діти нею восхищаються. Просто дякуємо Бога. Отак в ситуаціях тяжких ми виходимо. Я ще не знаю, як ще це можна сказати. На сьогоднішній день це можна охарактеризувати як особливе життя особливої дитини в вашій сім'ї. Ну так, да, того, що навіть другі люди до нас підходять, і вони... так, кожен зацепе по-своєму, а другий взагалі нічого не скаже, бо не знає, як сказати. Але якщо та людина бачить, що я радісна і що я відкрита до неї, я можу поговорити, що як то, не бійся, підходь до мене, я тобі скажу, тут нема проблеми великої. Тож така вона, як всі, вона вміє говорити і повторяти, і гратися з усіма, і обнімати, і така мила. То я думаю, що люди, як бачать, то і їм не тяжко на нас дивитися. Якщо вони бачать нас таких. Так, і навіть коли вона в нашій хаті, то вона завжди каже до мене «хай» і дає мені, як ми тут кажемо, «хай-фай». А також, дорогі друзі, слухачі, користуючись нагодою, хочемо подякувати всім, хто, звичайно, чисто по-людськи, не завжди було просто і легко, але хочемо подякувати всім вам, хто нас знає вже і підтримував нас молитовно, підтримував нас морально, телефонні дзвінки, якісь співчуття, якісь розмови, тому що ми також привикали до цього способу, так будемо казати, сімейного життя з такою дитинкою. От, і нехай вам Бог всім воздасть, заплатить за ваші співчуття і за ваші молитви. Взагалі, ми сьогодні декілька разів згадували про те, що країна, в якій ми проживали, обіцяла нам світле майбутнє. І навіть дійшли до тієї думки, що воно ніколи й не було на горизонті. Те світле майбутнє, і воно і ніколи не прийшло. Перед вами майбутнє. Життя йде, і впереді ще, як дасть Бог, життя, роки. Яким ви його бачите? Чи воно для вас... бачиться якби в хмарах, чи все ж таки ви бачите його як благословенним, якщо Господь з вами? Звичайно, для нас, як християн, я так кажу, я так раджу всім, і я в цьому переконаний, набагато легше переносити любі, навіть незначні проблеми нашого людського життя з вірою і надією на Бога. І тому то наша надія тільки на Нього, майбутнє наше з Ним в небі, і зустріч наше бажання – це вічне життя і радість з Ісусом Христом. Мама, яке ви бачите своє майбутнє? Я думаю, що якби в нас не було Софійки, то ми б і не могли так співчувати другим людям. Це правда, в яких є якісь переживання і трудності в житті. Навіть лікар по цих дітках, він сказав, у вас велика сім'я,
і твоя сім'я, і ти будете зовсім по-другому відноситися до тих людей, які мають якісь проблеми в житті. І я подумала, що це так. Бо ми раніше ніякого відношення не мали до них, і серцем до того не прикладалися. А зараз я когось такого побачу і улибнуся, і підійду, і спитаю, скільки вам бєбічки, я бачила воріг недавно, йшла молоденька мама з такою, як в мене Софійка. Я американка, я до неї підійшла і з нею поговорила, і показала їй на фотографії, що я теж таку маю дитинку. О, то так правда, що ми, ну таке майбутнє наше, що ми будемо йти далі. І... Взагалі, з кожним днем ви бачите це в своїй сім'ї. Любові, поваги один до одного між собою збільшується чи зменшується? Як таке сталося в нашому житті, то у нас дуже багато появилось такого спільного, як сказати, сочувствія один до одного. І мій чоловік був, от як було тоді тяжко, сильно, після госпіталя зразу, і ще пару місяців дуже було тяжко. Мій чоловік був як і врач, і медбрат, і батько, і чоловік, і проповідник, і молитвенник. І помоч, ну він все був, він все. Я просто на нього дивилася, що ну, те, що він, то в ньому все було. В тому, в таких тяжких, от іменно тоді, в тій тяжкій ситуації, він для мене був опора. І нехай вам всім так само Бог допоможе в різних ваших сімейних проблемах, труднощах звертатися тільки до Бога. Звичайно, по-людськи ми можемо поспілкуватися, ділитися досвідом з кимось з наших рідних, близьких, знайомих, братів, сестер. Але найбільшою нашою допомогою в таких моментах життя – це наш Бог. Чи ви дозволите мені закінчити нашу бесіду з вами такими словами? Нехай ім'я Бога буде благословенне. Амінь. Амінь. Хай буде ім'я Бога благословенне, хай буде ім'я Бога благословенне, від нині і повік, від нині і повік. Хай буде ім'я Бога благословенне, хай буде ім'я Бога благословенне, від нині і повік. Сонця і до заходу дня, хай буде ім'я Бога благословенне, від нині і повік, від нині і повік. І від сходу сонця і до заходу дня, хай буде ім'я Бога благословенне, від нині і повік. Сущому слава йому, йому великий слава царю, царю великий Богу нашому, вічно сущому. Хай буде ім'я Бога благословенне, хай буде ім'я Бога благословенне. І нині і повік, хай буде ім'я Бога благословенне, хай буде ім'я Бога благословенне, і нині і повік, і нині і повік. Над народами всі мати Бог, хай буде ім'я Бога благословенне. Слава!
буде ім'я Бога благословенне. Хай буде ім'я Бога благословенне. Віднині і повік. Віднині і повік. Хай буде ім'я Бога благословенне. Хай буде ім'я Бога благословенне. Віднині і повік. Радіостудія «Сіяч» запрошує вас до вечірньої молитви. Тихий час вечерній. Добрий наш Отець, в ім'я Ісуса Христа, ми дякуємо Тобі за добрий час, який ми мали сьогодні в цій радіопередачі. Ми дякуємо Тобі за цей день, який проминув, Ти благословляв його, охороняв наше життя. Ми дякуємо Тобі за всі благословіння, які були в цьому дні. І тепер просимо, поблагослови ніч, яка перед нами, нехай Твій захист, Твоя охорона буде над кожним домом, над кожною сім'єю, всіх, хто десь в дорозі, благослови і збережи, ми просимо це. І якщо ти дозволиш нам вранці завтра прокинутись, також поблагослови наше життя. Ми молимося і просимо в тебе твого захисту і твоєї охорони, і благословіння для всіх, хто потребує його в тебе. Тобі єдиному вічна слава, нашому Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, а увизи нас у лукавого, бо Ти є царство, і сила, і слава в віки. Амінь. Прости, Отец наш, все долги ты нам. Помоги обиды все прощать врагам. О, как мало силы, чтоб идти вперед, веди да.
час вечерний благодать пошли. Просьбы и молитвы ты не отклони. Тихий час вечерний благодать пошли.